Окремо в енергетичній політиці зупинюсь на одному з найбільших ризиків для України. Такий ризик є будівництво Північного потоку, а точніше другої лінії Північного потоку. І я публічно звернувся до наших європейських партнерів з тим, щоб Північний поток був заблокований. Що означає будівництво Північного потоку для України і для Європи в цілому? Це означає, що російська мета полягає в наступному – здати на металобрухт українську газотранспортну систему, обійти Україну, позбавити Україну, Словаччину і Польщу мільярдних доходів від транзиту газу і фактично створити ще одну монополію на енергетичному ринку Європейського Союзу. Низка країн-членів ЄС уже виступили з жорсткою критикою будівництва Північного потоку. Європейська комісія почала розглядати питання щодо доцільності будівництва Північного потоку. Північний поток повинен бути заблокований. Це загроза національній і енергетичній безпеці України і низки країн-членів Європейського Союзу. Українська газотранспортна система є модернізованою, вона може отримати інвесторів від наших західних партнерів. Це найкоротший і найдешевший шлях транспортування газу до країн-членів Європейського Союзу. І ми довели протягом останніх років, що Україна є надійний транзитер. І ми залишимося надійним транзитером і певні, що наші європейські партнери готові підтримувати Україну і насправді європейські принципи енергетичної незалежності.